Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. А також хочемо представити ще одного нашого ранкового гостя, пана Євгена Олійника, актора та режисера Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Вітаємо вас у ранковій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні вже анонсували нашим глядачам, що ви поділитесь усіма новинками, що готує новий театральний сезон, а також поділитесь, можливо, враженнями про ваші, ну, дійсно, приголомшливі гастролі, ваш гастрольний графік дивує миколаївців. Ну, дякуємо, що запросили на ефір. І хочу подякувати нашому миколаївському глядачу, який долучається до театрального мистецтва. І, як ви вже сказали, нещодавно відкрилася камерна сцена. Це нова локація в нашому театрі, яка відбулася 14 вересня. І з нагоди 100-річчя народної артистки Алли Квасенка. Це дуже легендарна актриса, яка віддала своє життя і більш ніж 30 років служінню мистецтву в нашому театрі. І ми започаткували премії Алли Квасенко. Це був чудовий творчий вечір. А 15 вересня вже відкрився другий театральний сезон на малій сцені. Це була прем'єра вистави «Станція» або «Розклад руху» і на завтра. І це була подія, яка відбулася дуже яскраво в нашому місті Миколаєві. Запросили Василя Васильовича Неволова, це театральний критик, заслужений діяч мистецтв України з Києва. Це Людмила Яківна Таменчук, наш Дніпро, наш театральний критик, які подивилися ці вистави, і в вирі подій, як вже бачите, багато обмінних гастролей, і запрошуємо у цю суботу у нас прийде до нас театр юного глядача, який покаже для діточок «Шалити не забороняється», а для дорослого глядача дуже така яскрава вистава – це «Філомена Мартурану». Така дуже потужна вистава, а ми в обмінні гастролі їдемо до Одеси. Але хотілося більше сказати детально, що у нас відбуваються події фестивального руху. І хочеться сказати, що Коломия вже вдруге приймає наш театр, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр, і вже вдруге ми представляємо нашу Миколаївщину на дуже потужному яскравому рівні. Євген є режисером-постановником двох вистав, які минулоріч у нас було це «Гайдамаки», а цьогоріч це Іван Франко «Моїсей». Я думаю, Євген більш детально скаже, що саме подія відбулася на якій локації, і надати слово. Ну, по-перше, хотів би подякувати Артему Олександровичу за те, що ми це втілили в життя. Тому що коли минулого року ми поїхали, повезли гайдамаки, я побачив, ми грали в Народному домі, і побачив там дошка, пам'ятна дошка, і напис, що в цій будівлі Іван Якович Франко читав привселюдно поему «Мойсей». І я коли приїхав, я кажу: «Артем Олександрович, треба везти». І от завдяки йому ми поїхали. І це було неймовірно, тому що 1912 рік – це коли Іван Якович читав, і от 2018, більше аніж 100 років, ми втілили цю поему в життя і зіграли на тій же сценічній площадці. Це було неймовірно, енергетика просто… Це відчуття, я не можу слів добрати. Я так вважаю, що Іван Якович був присутній. Сподіваюсь, йому сподобалось. Принаймні, відгуки були дуже позитивні. Ми бачили таку подієву статтю-замітку на сайті у театру. І там було таке слово, як катарсис. Омріяне багатьма митцями. Ваша вистава, ваш «Мойсей» у Миколаєві дійсно стає вже топовою подією, усі його обговорюють, не дивлячись на те, що вже, мабуть, усі, хто хотів, могли переглянути, але все одно дійсно люди хочуть знову і знову переглядати, відчувати ці емоції. А щодо коломийського глядача, що було? Було дуже приємно. Знаєте, є дві категорії показу вистави, як атмосфери, в якій проходить вистава. Це коли йдуть реакції одразу, тільки но щось подає, апартове або щось яскраве актор, і одразу реакція глядача. А є реакція, коли глядач вдумливо вслуховується все це, відчуває, пропускаючи через себе, і впродовж вистави іде така тиша, яку ти відчуваєш, і воно просто, повітря, воно хрустить. І потім, коли зала взривається оплесками на фіналі, ось це дорого коштує, і ось
коли так проходять вистави, я найбільше це люблю. Ну, була овація. Овація – це був глядач такий дуже прискіпливий. І було Міністерство культури, яке відмітило нашу роботу. Саме драматична поема. Євгена каже, що це перша драматична в Україні подія, коли вистава робиться саме драматичного твору. І хочеться замітити, що глядач, який сприйняв, ми з Євгеном хвилювалися в залі, там, ну як сприйме, бо це інший регіон, це родина Франка, да, це місцевість, а ми російський академічний театр з півдня України привезли цю роботу, і дуже-дуже потужні відгуки і критики театральної, і саме події, яка відбулася, і з центру Франко нагородили особисто грамотою, і привітали, що саме Миколаївський театр зробив це драматичну подію на фестивалі «Коломийські перевтілення». Ну, дійсно, у вас досить вдалий рік на фестивалі, на гастролі. Ми знаємо, що просто сьогодні також вже вирушаєте у наступні гастролі. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами. Отже, сьогодні ми їдемо в Кропивницький, 48-й фестиваль «Всеукраїнські вересневі самоцвіти», і ми представимо прем'єру, заявлену, яка відкривається наш 85-й театральний сезон. Це буде перший показ вистави «Тев'є молочник». Це дуже така сучасна подія і саме вистава, яка робиться, і для нашого театру, бо 30 років тому була вистава «Пам'ятальна молитва» саме на базі нашого театру, і 30 років тому ми робимо це друга вистава, інша вистава, режисер-постановник, заслужений артист України Сергій Чверкалюк, але це буде таке яскраве дійство, і наш глядач Миколаївський може подивитися 5 жовтня на відкритті 85-го театрального сезону. Досить добре, що не тільки на гастролях показуєте, а й глядачу пропонуєте. Не тільки до Кропивницького їдете, їдете ще й до Одеси. Так. 22 вересня ми їдемо до Одеси, і в Театрі юного глядача ми показуємо дві вистави для діточок. Це «100 поцілунків принцеси», і для дорослого глядача «Весела сімейка Фантаж». Це сучасна комедія нашого молодого режисера-постановника Павло Гатилову. І це буде таке яскраве дійство. Чорноморськ подивиться наш портрет «Мадемуазель Таржи» наприкінці вересня. Ну і 21-го ми їдемо в Єланець на святкування заходів до Дня міста, і робимо театралізований концерт «Все заради кохання». А поки ви будете гастролювати, миколаївці не будуть сумувати? Що будете пропонувати миколаївському глядачу? Ну, як глядач вже знає, що 21-го відбудеться на нашій базі це хор «Монахов», це запрошена концертна програма, відбудеться два концерти, організатори «Маестро», і 22 вересня об 11 для дітячок буде вистава «Шалити не забороняється», і у 17-й «Філомена Мартирана». А на малій сцені у 18:30 «Портрет мадемуазель Таржі», і у неділю у нас буде наша легендарна вистава, це «Емігранти», теж пів на сьому, але ж квиточків вже нема, на жаль, у нас на малу сцену вже вересень продані всі квиточки, но запрошуємо нашого глядача на жовтень. І саме ця вистава поїде вже в жовтні, одразу після відкриття сезону ми їдемо у Літву, якщо пам'ятаєте, Йонас Бузіляуска запросив на фестиваль, там відбудеться нічого міжнародного собі рівня, і маленькі гастролі нашого театру. Хочеться вас тільки привітати із таким успіхом, але знаємо, що сьогодні на базі вашого театру у вашій будівлі буде відбуватися щось неймовірне. Ну, перш за все, хочу попередити нашого глядача, щоб вони не хвилювалися. О 14-й годині у нас будуть плани на навчання по пожежній безпеці. Це, перш за все, безпека нашого глядача, який приходить на нас до вистави. І ми планово робимо навчання по техніці пожежної безпеці. Дякуємо вам за те, що робите дозвілля миколаївців дійсно яскравим, за те, що прославляєте наше місто і поза його межами. Я думаю, що наостанок варто сказати миколаївцям від вас декілька слів побажань у наступний бадьорий ранок і, можливо, як їм зробити життя яскравішим. Дорогі друзі, найголовніше, пам'ятайте, хто ви є, пам'ятайте той промінь світла, який є в вашій душі, і все буде гаразд. А якщо ви бажаєте провести гарно свій відпочинок, приходьте до нас до театру. Долучаємось до запрошення, тому що дійсно хто-хто, а ось ці наші ранкові гості знають, як зробити ваш вечір дійсно гарним, яскравим і дозвілля ваше найцікавішим.